Зеленський допускає повномасштабну війну з Росією. Про це він заявив під час форуму ЄС у Києві. І це буде найбільшою її помилкою, додав президент України. Він також зазначив, що розмовляв про це з президентом США Джо Байденом. І той розуміє загрозу з боку Росії. Вважаю, що це буде найбільша помилка, в принципі, помилка саме Російської Федерації. Вважаю, що після цього ніколи не буде існувати сусідство Росії, України, Білорусі. І якщо буде ескалація, потужна ескалація з боку Росії, чому Білорусі, тому що там на території вже, ми розуміємо, є присутність Росії, я вважаю, що світ вже змінився, тому це найстрашніше, що може бути. Це найстрашніше, що я як людина, як громадянин, як українець можу уявити собі. І, але, на жаль, така є ймовірність. Президент України також розраховує на предметну зустріч з Путіним. Він сподівається, що тоді від неї можуть бути результати, такі, які були на першій зустрічі у нормандському форматі. Тоді вдалося повернути більше 100 наших політв'язнів. Зеленський переконаний, що усе залежить від політичної волі однієї людини – президента Росії. Росія на сьогодні не хоче, вони не бачать цьому сенс, не бачать вирішити питання. Закінчити війну і конфліктне питання вирішити швидко. Вони цього не хочуть. І це вже мої внутрішні, вибачте, проблеми. Як я повинен зробити, що я можу зробити, як мені потрібно змусити їх мати бажання предметно говорити про деокупацію нашої країни.